Новий освітньо-виховний процес започатковано у Дніпрі. Сьогодні будемо говорити з гостями, які вже є у нашій студії, про той проєкт, який запропоновано було Дніпровській академії будівельній. Так, і ми зараз представляємо гостей. Микола Савицький, ректор Придніпровської державної академії будівництва та архітектури, і Фідель Сухоніс, голова правління Дніпропетровської обласної організації Національної спілки письменників України. Пане Фіделю, розкажіть, будь ласка, що це за проєкт і чому саме ви вирішили його спільно створити з Дніпровською державною академією будівництва. Ну, мені приємно зазначити найперше, що якраз ми побачили в адміністрації, в діяльності адміністрації, взагалі в тій атмосфері, яка панує в цьому виші, однодумців, тому що я без перебільшення скажу, що в академії нашій будівельній розуміють, що їх завдання не просто підготувати фахівців, архітекторів, будівельників, а й виховати громадянина. Тим більше, наскільки це важливо в пору, коли в Україні триває така жорстока війна. І ми шукали алгоритми, як це здійснювати, робити, і вирішили поєднати отакі фахові знання, чи, скажімо, поєднання навчального процесу з виховним, патріотичним, освітнім в широкому сенсі. І от одним з перших таких проєктів було, скажімо, ваші глядачі, я певно, знають, існує будинок Хрінікова, готель «Україна», який став візитівкою, карткою нашого міста, взагалі, мені здається, регіону. І ми побудували одну з перших імпрез в той спосіб, що студенти під керівництвом викладачів будівельної академії розглянули це будову як, скажімо так, елемент фахової діяльності, що було закладено архітектором, що було закладено будівельні матеріали. А вже ми з свого боку наповнили це змістом історичним, пізнавальним, патріотичним, тому що про Хрінікова можна дуже довго розповідати. Я думаю, ви можете навіть колись програму окремо присвятити Володимиру Хрінікову. Але я би сказав так, що чим важлива ця постать. В ті роки, коли він працював над цим проєктом, готель був збудований в 1913 році. В 1906 він заснував просвіту Катеринославську. Ситуація була з українством набагато краще, ніж зараз, в тому сенсі, що так само все нищилось. І він зміг довести, що навіть найнесприятливішу, найбільш складну пору можна працювати заради України. І от таке поєднання, коли ми провели цю імпрезу, я думаю, якраз і вирішував ті завдання, які ми ставимо спільно з адміністрацією. Пане Миколо, зараз на студентів, особливо будівельників, покладена така велика задача, відповідальна. Їм потрібно відбудувати Україну. І так, в тому сенсі тут треба ще і розуміти, що це повинні бути справжні українці, які хочуть відбудувати, яким важливо мати саме ту архітектуру, яка буде візитівкою на довгі роки. Обов'язково, абсолютно з вами згоден, тому що професійне виховання і патріотичне виховання, ми сьогодні ставимо це основні компоненти, якими повинні володіти сьогоднішні сучасні наші студенти, а потім вони стануть нашими випускниками і будуть якраз продовжувати цей процес відбудови. Сьогодні дуже важливо знати, яких ми батьків діти. І це дуже важливо, сьогодні попит на це є. Що вони повинні бути професіоналами обов'язково. Але наступною компонентою нашої відбудови сюди приїдуть дуже багато іноземців. І тому повинні бути професіонали, які зможуть взяти за руку, провести, показати цікаві міста наші, місця наші з точки зору архітектури і професіональної такої спрямованості. Тому що дуже багато в нас таких цікавих є об'єктів, на яких, спираючись, ми можемо впроваджувати нові інноваційні технології, спираючись на якраз старий досвід. Я думаю, що ми будемо локалізувати в межах міста. У нас є чудові місця і в Придніпров'ї. Тому ми в плані в цьому започаткували і продовжуємо створювати музей архітектури і будівництва Придніпров'я, де будуть представлені оці всі наші здобутки, цікаві цікавинки з точки зору архітектури, будівельних технологій. І тому ми започаткували, хочу презентувати вам нову освітню програму, це краєзнавча екскурсійна робота. Угу. Будь ласка. Так, ми зараз покажемо йому її крупним планом. Історія та археологія, освітня програма, краєзнавча екскурсійна робота. Так? Так. Угу.
І якраз от в рамках започаткування цієї освітньої програми ми вдячні і Фіделю Анатолійовичу, і Сергію Тютюнику, які нам запропонували такий дуже, на мій погляд, цікавий проєкт. Так, ми зараз тут бачимо, ось коли розгорнули, що головною складовою відродження України є в повоєнний період стане краєзнавча екскурсійна справа, головна мета якої – ознайомлення іноземних партнерів та прихильників України з нашою історією, культурою, архітектурою, традиціями будівництва. Ось тут ми зараз… Ну, я б не сказав так категорично, ну, не... що головною. Одною з головних компонентів звичайно, так, відбудови. Так. Це якраз буде така екскурсійна робота. Так, ось основні дисципліни, які складають професійну підготовку, ось тут їх дуже багато, тут можна подивитися. А я хотіла вас, пане Фіделю, спитати, ось з чого, з яких перших кроків ви пропонуєте починати саме цей проєкт вже в роботі, який буде? І чи є вже здобутки, вже є план? Ну, про одну імпрезу, першу, яка розпочала цей проєкт, ми вже розказали, це ознайомлення з будинком Хрінікова, готелю «Україна», але тут ще важливий аспект, про який зараз говорив пан ректор, це той, що, скажімо, коли ми прийдемо до перемоги, коли нарешті запанує мир, то не просто відбудувати Україну, скажімо, такою, як вона була, а зробити модерніше, зробити краще. І тут, знову ж таки, дуже велика роль наших професіоналів, фахівців. Тим більше, що я знаю, і це, наскільки мені відомо, вже не один рік ви впроваджуєте, як науковці і освітяни будівельної справи, абсолютно новітні технології, технології, пов'язані з енергозбереженням, з екологічними моментами. І все це ж тісно переплітається і з нашою традицією українською, з нашою історією, з нашою культурою, тому що, наскільки я пригадую, десь ви зробили чи то піонерський проєкт, чи інший, де було використано лампач, той ще лампач, яким будували наші діди і прадіди. Ну, звичайно, є такі технології, народні технології. Ми спілкуємося, якщо ви даєте мені слово, я продовжу. Коли спілкуємось ми з іноземними архітекторами, які хочуть допомогти нам, дуже важливу рису вони підкреслюють, особливо, щоб ви не втратили свою національну ідентичність. Таким чином ми повинні, звичайно, використовувати нові інноваційні модернові технології, але національна ідентичність не повинна бути втрачена. Коли люди приїдуть в Дніпро, вони повинні побачити, що це Україна, що це є такий народ, як українці, я маю на увазі ці, хто проживає на території України. Я не ділю там українець, росіянин, там хоча є питання дуже великі, там єврей і так далі, і тому подібне. Але ми проживаємо на цій території, ми повинні себе ідентифікувати як українці. Якраз що таке архітектура? Архітектура – це і наука, і мистецтво. Це мистецтво, яке сконцентровано в об'єктах, розумієте? Тому... А що саме українське? От, може, на прикладах? Тобто ми так, мабуть, розуміємо глиняну хату і солома стріха, наприклад, так? Ну, це суто українське, те, що давнє було. І, звичайно, що є в музеї дуже зараз багато цікавих таких знахідок, які ще залишилися. І, до речі, в нашій області також ще збереглися ті хати під стріхою, під соломою, які стоять і подеколи дивишся, і шкода, що вони просто стоять під відкритим небом і такі от в занедбаному стані. Але є. Ну, це один такий момент. Але от будинок Хрінікова, ми розуміємо, що це вже така архітектура, яка буде навіки стояти і буде справді візитівкою. Так. Так от, що саме українське повинно бути, на ваш погляд? Дивіться, українське повинно бути, як і зовнішній вигляд, організація простору, внутрішнього, міського простору. Тому що українці завжди були індивідуалістами. Але сьогодні оця дійсність наша, вірніше, оця важка дійсність, вона вимагала від нас об'єднання. Знаєте, раніше було так – хуторське господарство. І українець вважав, що навіщо йому держава, навіщо йому влада, дайте йому кусочок землі,
а земля у нас родюча, дайте йому коня, і він буде абсолютно незалежний. Таке прагнення до волі, воно і зараз є. Але сьогодні нам потрібно об'єднуватися, щоб вирішувати ці задачі, які стоять, відбудову України, яка буде тривати там за оцінками від 10 до 50 років, щоб тільки відбудувати. І якраз організація суспільства повинна бути якраз українська, в українських традиціях, в простору міського. Простору будинку, функціональні зв'язки, розумієте? Ну, я так розумію, що це сучасне українське повинно бути, так? Але так. Ми все одно зберігаємо, можливо, елементи. Обов'язково, так. І тоді той простір буде справді дуже гарним. Ми зможемо користуватися для людини. Так. Ним і, звичайно, використовувати новітні технології, які є. Так. Пане Фіделю, чи є на думці у вас? Я, ви знаєте, додав би ще до цього ще такий момент, що оця біда, яка прийшла сьогодні в Україну, вона, ну, так влаштована, і цей світ, вона ж несе і певні позитиви. І про згуртованість зараз згадував пан ректор, а я б ще сказав, і це не лише моя думка сьогодні, це засвідчують всі, я певен, ви навіть в своїх програмах відображаєте. Сьогодні реальністю стала українська політична нація, коли різні етноси об'єднані Україною як батьківщиною, і вони формують сьогоднішній наш соціум. І в цьому соціумі головним, не головним, а дуже визначальним елементом є обличчя наших міст і сіл. І те, що зараз говорив Микола Васильович, то тут же ж ми можемо додати це, що, скажімо, якщо органічно буде вписано в традиційну українську архітектуру старовинна синагога, яка була притаманна саме нашій території, саме українським, ну, скажімо так, чинникам, це так само буде надбанням української політичної нації, держави Україна. Тому сьогоднішня днина вимагає у нас взагалі переосмислення. І ті речі, які були донедавна ще дискусійні, коли наші вороги накидали, що українці – це щось таке меншовартісне і це другорядне і шароварне, воно сьогодні набуває абсолютно інших рис. І сьогодні ми з приємністю, з гордістю можемо сказати, що всі народи, які населяємо, багатонаціональна країна, це відомо, сьогодні, скажімо так, формують обличчя сучасної, демократичної, європейської, незалежної України. З приводу нашого міста, от справді, коли ми бачимо обличчя Дніпра, то ми розуміємо, що ось якраз ті будинки, які теж можна було би залишити і відновити, так, ну, є вулиці, про які всі знають, і справді хочеться, щоб таке обличчя збереглося. От чи є робота в цьому напрямку, чи будуть студенти також залучені саме до такої роботи? Ну, звичайно, але це залежить більше від місцевої влади, від їх політичної волі. Ми, як професіонали, завжди готові підставити плече. В деяких проєктах, коли розробляються, ну, це наші випускники, звичайно, але хотілося б, щоб більше залучали студентів, щоб вони працювали в архітектурних майстернях. В принципі, так воно і є. Вони ще із студентської лави, вони вже працюють в майстернях архітектурних і долучаються до цього процесу. І тому це дуже важливо, щоб вони були такими висококласними професіоналами і з такими патріотичними рисами. Угу. Ну, наостанок вже у нас небагато часу залишається. Хотілося б поговорити саме про виховну роль того проєкту, який ви започаткували. Справді, багато чого було вже сказано зараз. І ми розуміємо, що студенти зараз, це якраз ті люди, які будуть нести майбутнє, які повинні в собі закласти цінності і ті цінності переносити і надалі. От, давайте про це трошки, так, наостанок. Будь ласка, давайте з вас, пане Миколо, і пане Фіделю. Так, да, це дуже важливо. Розумієте, в процесі роботи людина виховується на кращих зразках архітектури. Вона взнає про цю людину. Чому ця людина, ну, як приклад, цей будинок Хренікова, це дійсно був патріот України. І люди рівняються, наші студенти, працюючи над цим образом, над його історією, вони до себе всотують оці всі кращі риси патріота міста, який жив там декілька століть тому назад. І вони виховуються на цих прикладах. Пане Фіделю. Ви знаєте, тут важливо, що от, якщо ми говоримо про Придніпровську державну будівельну академію архітектури,
то у них доволі потужний гуманітарний блок, навчальний, виховний. Галина Євсєєва, проректор, яка є за освітою філолог, вони наповнюють це реальним змістом, от саме цю проблематику, про яку ми говоримо. І віднедавна, тут згадував пан Микола Савицький про Сергія Тютюнника, голову нашої Дніпровської просвіти, там відкрито осередок просвіти. Ясно, що він, може, ще не працює так би, як би хотілося, але ці ті перші кроки, які справді наповнюють навчальний, виховний, науковий, тому що це науковий центр, національним змістом. І це дуже важливо. Я вам дуже дякую, що сьогодні прийшли до нас, до нашої студії, поговорили про такі важливі речі. Це і виховання, і це наука, праця, це робота зі студентами. Це взагалі такі дуже важливі речі, які зараз потрібні, як ніколи. І саме у війну ми розуміємо, що аби не втратити, аби здобути, нам потрібно об'єднуватися, об'єднуватися так, як ви, і просвітня організація, і наукова спільнота. І ми разом зможемо йти до нашої перемоги. Обов'язково так і буде. Зустрінемося за декілька хвилин.